За ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я та Всесвітньої федерації гемофілії 17 квітня – Всесвітній день боротьби з гемофілією. В усьому світі нараховується понад 350 тисяч хворих на гемофілію. В Україні проживає близько 3 тисяч таких хворих. Гемофілія – вроджена хвороба. На Тернопільщині 13 дітей, які змушені жити з цією недугою. Детальніше про це у сюжеті. Це невиліковне генетичне захворювання, пов'язане з порушенням згортання крові. При цьому різко зростає небезпека смерті від крововиливу в мозок та інші життєво важливі органи, навіть при незначній травмі. Хворіють на гемофілію лише хлопчики, хоч передається вона по материнській лінії. Це є вроджена хвороба, хворіють тільки хлопчики. І фактично це хвороба, яка виникає внаслідок мутації в гені, в X-хромосомі. І тоді знижується рівень вироблення восьмого фактора і виникають симптоми в дітей. Виникає кровоточивість, виникають крововиливи в суглоби, виникають кровоточивість десен, крововиливи, часом ниркові кровотечі, шлунково-кишкові кровотечі. І коли батьки бачать дану ситуацію, вони звертаються спочатку до педіатрів, а педіатр направляє до гематолога. Є три форми гемофілії – легка, середня і важка. Жити з цією недугою можна, однак потрібне постійне лікування та особливий догляд таких дітей. Батьки повинні зрозуміти, що дітям треба давати фізичні навантаження щоденні, а зокрема фізичні вправи. Дітям дуже добре було б, якби вони займалися плаванням. Дітям показано таким, не протипоказано їзда на велосипеді, але в засобах захисту. Батьки повинні пам'ятати, що коли в них є такий хлопчик, він повинен носити навіть в домашніх умовах, коли він має, наприклад, 2 роки і почав активно ходити, він повинен носити на рукавники і на колінники, і навіть пов'язка повинна бути на лоб. Вони повинні огорнути вдома в своїх домашніх умовах всі гострі кути, зокрема стіл, стілець, інші такі гострі предмети.